вечора, як завжди, о цій порі вас вітає наша команда інформаційників. Студія Наталя Якобсон. Розповім про події, які сталися сьогодні в місті та в області. На початку коротко, про основне. Курсанти Кіровоградської академії після навчання у Миколаївській 299-й бригаді тактичної авіації присягнули на вірність батьківщині. Цього року День міста миколаївці розпочнуть відзначати за тиждень до офіційної дати. Таким чином, організатори святкувань вирішили відійти від традиційної програми. Напередодні нового навчального року в дитячому містечку Казка після ремонту урочисто відкрили відновлений паровозик. Далі про ці та інші події більш докладно. Відносини між Україною і Польщею мають стратегічне значення. Україна – просте минуле, але має бути дружнє майбутнє. Про це під час зустрічі із надзвичайним і повноважним послом Польщі в Україні Генріком Літвіном сказав прем'єр-міністр України Володимир Гройсман. В ході зустрічі очільник уряду зазначив, що Польща і Україна – близькі дружні держави, які мають загальне непросте минуле і повинні отримати загальне дружнє майбутнє. Стосунки між Республікою Польща і Україною є надзвичайно важливими. Я не буду перебільшувати, коли скажу, що вони є стратегічно важливими. І весь час перебування вас на посаді посла, він був продуктивним. Щодо поглиблення наших двосторонніх стосунків як на центральному рівні, так і на регіональному, на місцевому рівні. Очільник українського уряду зазначив, що Польща підтримувала нашу країну в питанні проведення реформ, зокрема, що стосується децентралізації та місцевого самоврядування. Ми теж, зі свого боку, завжди, як держава, як ваші друзі, завжди намагалися і будемо намагатись на майбутнє вибудовувати абсолютно дружні, конструктивні взаємостосунки. Я думаю, що зараз це є надзвичайно важливо. Я радий, що з початком праці вашого уряду ми зауважили дуже швидкий ріст активності між міністеріальних контактів. Їх вже від початку травня було дуже багато. Посол подякував Володимиру Гройсману за співпрацю. Він також відзначив зусилля уряду в розвитку польсько-українських відносин. Наталія Якобсон, телевізійні новини Миколаївщини. Апеляційний суд Миколаївської області розглянув скаргу одного з підозрюваних у справі по вбивству в Кривому озері – Олександра Причепойди. Захист вимагав змінити утримання підозрюваного під вартою на домашній арешт. Але прокурор Камінська зазначила, що звільнивши підозрюваного із під варти, є ймовірність того, що він почне переховуватися від слідства, а також незаконно впливатиме на свідків та експертів. Керуючись статтями 177, 183, 392, 407, 422 КПК України, апеляційний суд постановив апеляцію захисника Канівця на ухвалу слідчого судді Центрального районного суду міста Миколаїв 25.08.2016 року залишити без задоволення. Ухвалу слідчого судді Центрального районного суду від 25 серпня 2016 року, якого задоволено по питання слідчого прокуратури Миколаївської про застосування запобіжного заходу у вигляді тримання під вартою щодо Причепойди Олександрової залишити без змін. Ухвала апеляційного суду вступає в силу з моменту її проголошення і остаточною оскарженням касаційному порядку не підлягає. На цьому судове засідання оголошується закінчено. І сьогодні в Кривому озері поховали Олександра Цукермана, у вбивстві якого підозрюють працівників поліції. Тіло загиблого доставили з Уманського бюро судово-медичних експертиз сьогодні вранці. Прощання відбулося біля будинку вбитого. На похорон зібралось близько тисячі жителів Кривого озера. Незважаючи на наявність катафалка, труну по вулицях райцентру пронесли на руках. Поховали Олександра Цукермана на місцевому кладовищі. Нагадаємо, в ніч проти 24 серпня в селищі міського типу Кривоозеро шестеро поліцейських по-звірячому побили до смерті на очах у матері дитини місцевого жителя Олександра Цукермана. В ході розслідування цієї справи виявилося, що окрім побуття в загиблого, ще й стріляли із травматичної зброї, що спричинило смерть.
В результаті усіх учасників побиття і вбивства Цукермана в автозаку доставили до Миколаєва, але запобіжний захід вибрали лише трьом. Інші троє проходять у справі як свідки. Трагічні події спричинили і ряд кадрових перестановок в головному управлінні Національної поліції Миколаївської області. Був повністю розформований Кривоозерський райвідділ поліції, а обласне управління отримало нового начальника. Справу Кривоозерського вбивства називають другою в Радіївкою. Наталія Якобсон, телевізійні новини Миколаївщини. До інших тем та подій. 76 курсантів Кіровоградської льотної академії Національного авіаційного університету присягнули на вірність батьківщині. Урочистості відбулись на території Миколаївської 299-ї бригади тактичної авіації, адже саме тут протягом останнього місяця хлопці і дівчата теоретичні знання підкріплювали практикою. Вже вдруге курсанти академії практикуються в Миколаївській авіаційній бригаді. Курс навчання триває 29 днів. Протягом цього часу майбутні офіцери живуть у наметовому таборі і осягають тонкощі військової науки. Вчали свої військові науки, стройову підготовку, підготовку за фахом, згідно тих спеціальностей, які вони обрали військових. А саме це офіцери бойового управління, керівники посадки літаків та вертольотів та офіцери штабу. Вчора курсанти присягнули на вірність Україні. Ще протягом місяця триватиме атестація і вони отримують звання молодшого лейтенанта запасу. Цікаво, що останні три роки до академії охоче йдуть дівчата, яких приваблюють суто чоловічі спеціальності. До речі, вони демонструють відмінні результати в навчанні. Вони вже особисто знають, навіщо це навчання їм потрібне, де вони мають використовувати офіцерське звання. І підхід до навчання у дівчат зовсім інший. Причому в тому році вже в даній військовій частині пару дівчат, які закінчили збори в тому році, проходять службу на офіцерських посадах. Аліна Михайлова планує продовжити службу у Збройних силах України. Отримала спеціальність співробітника по забезпеченню польотів. Захотілося служити в органах, захищати Україну. Мені дуже сподобалося. Насправді, спочатку мені казалось, що буде дуже важко, але ви знаєте, добре командування, ми здружилися. Мені сподобалося, чесно. Втім, не всі ці курсанти стануть військовими. Певна кількість повернеться до цивільного життя. Марія Савицька, Олександр Попов, телевізійні новини Миколаївщини. У болгарському місті Балчик днями завершився міжнародний творчий фестиваль «Форум «Болгарський спадок». Приємно відзначити, що гран-при цього дійства вибороли миколаївці, юні артисти двох тернівських мистецьких колективів – хореографічного «Золотий колосок» та вокального «Чучулічки». У центрі Тернівки переможців зустрічала і наша знімальна група. Щасливі обличчя батьків і особливо дітей. Купа емоцій, які просто зашкалюють. Юні артисти, напевно, лише на рідній землі усвідомили – це перемога, це гран-при. Бо під час фестивальних перегонів у Болгарії їм довелось трохи похвилюватись. Ми всі вийшли, всі розстроєні дуже сильно, ну що, нічого не привеземо. І біжать за нами всі. Ура, ура, перше місце. Саме перше. Ми були такі щасливі і довольні. Це було для нас дуже внезапно. Ми не розуміємо, що відбувається. Було дуже приємно. Тернівські танцюристи та співаки кажуть, раді не лише перемозі на серйозному міжнародному конкурсі, а й тому, що завдяки поїздці стали ще дружнішими та відчули Болгарію душею. Для мене ця поїздка стала чимось особливим. Ми з дівчатами дуже сильно зблизились. І не тільки з дівчатами, але й з Юлією Ніколаївною. Ми стали дуже бубочками такими самими-самими. За цю поїздку ми всі отримали море улыбок, море позитива, тому що ми були в красивому місті Балчики. І також ми почували колорит болгарського народу. Відчули і зрозуміли, як боротись за перемогу. Сміливо пішли у номінацію оригінального жанру, тому що номер був дійсно оригінальним. Показали себе дуже достойно. Я вважаю, що перемога заслужена. Тобто я доволі самокритична в своїй роботі, але тут дійсно діти себе показали дуже добре, дуже ярко. І сочетання іменно хореографії і вокалу, воно, звісно, дало красиву картинку, воно дало правильний емоціональний заряд, яркий. Ми удивили всіх, це було приємно.
Мы их удивили не только танцем украинцам, но и то, как мы выступили в общем. То есть учелички подготовили хорошую песню, золотой колосок подготовил хорошую нам потанцовку. И в общем номер получился ярким, красивым, незабываемым. Незабутні, як і враження від відвідин гостинної Болгарії, чудових екскурсій, теплого моря і, звісно, перемоги, що надихає на нові звершення. Для мене ця поїздка стала таким дуже великим толчком. Тобто, коли я прийшла в ансамбль «Чучулички», це було так, як хобі я розглядала. Ну, мені подобається піти, я пила в дитинстві. Після цієї поїздки настільки от хочеться продовжати, і все більше на професіональному рівні. Тернівські зірочки безмежно вдячні голові місцевої болгарської громади Анатолію Волчо за організацію поїздки та своїй хрещеній мамі, директору сільгоспідприємства «Золотий колос» Надії Івановій. Саме її фінансова підтримка дала можливість відвідати фестиваль. Надія Валеріївна – знаний у Миколаєві меценат культури, а дитяча творчість для неї на першому місці. Тому і радіє щиро успіхам своїх похресників і будує плани на майбутнє. Настільки емоціонально заряджає такі речі, от хочеться далі продовжувати і продовжувати. Хочеться, може бути, наступні роки там і більше. Ну, «Золотий колосок» – не тільки старша група, а середня і наймладша. Ви бачили «Цеплята». Ну, «Цеплят», мабуть, ще рановато куди-то везти. А вже хочеться якісь тематичні такі дитячі фестивалі повести все-таки і, ну, більш младший возраст, як-то розшириться. Ну, я все одно довольна тим, що произошло. Це дуже класно, це дуже круто, і дійсно для дітей це, ну, достойний такий фінал літа. У Миколаєві відбулася презентація нового навчального проєкту для дорослих. Чим зацікавили миколаївців організатори, знають наші журналісти. На презентації проєкту неформальної освіти для дорослих громадської організації «Діалог», клуб відповідальних батьків, в читальній залі Центральної міської бібліотеки імені Кропивницького зібралися активні миколаївці. Дуже хочеться, щоб наше покоління, наші діти, мої внуки навчились жити і стали жити совершенно в другой стране. Вот очень этого хочется. Страна – это мы с вами, и только мы с вами можем что-то изменить. Наши дети ничему не научатся хорошему, если мы ничего хорошего не сделаем. Это я точно уже знаю. Майстрами школи впродовж 4 місяців буде організоване навчання в майстернях, ефективні комунікації, арт-терапія та драматерапія, батьківський лікнеп. А миколаївські тінейджери зможуть взяти участь в роботі майстерні самоорганізовуючого навчального простору. Я думаю, что после этого курса, этого проекта, каждый из вас станет лучше, потому что у вас есть огромный выбор мастерских направлений, и вы выберете для себя то, что вам необходимо. Проект безкоштовний, адже проходить за фінансової підтримки Міністерства закордонних справ Німеччини та партнерства з DUV International. Зацікавлені миколаївці вже обирають, яким курсам віддати перевагу. Мені впечатлило, що на цю зустріч зібралося дуже багато людей, которые заинтересовались этим проектом, которые действительно хотят меняться ради будущего поколения. Я вообще планировала идти на эффективные коммуникации, потому что люди, ну, общаются, и общение – это начало всего. Вот. Но сейчас вот я послушала разные презентации, и меня очень заинтересовала и украинская вышивка, и театры. За словами організатора проєкту, керівника громадської організації «Діалог», навчання проводитиметься 2-4 рази на тиждень на базі різних майстерень. Я сподіваюся, що тут, в цьому проєкті, окажуться найактивніші жителі міста Миколаєва. Родители – это те люди, которые думают о будущем города, о будущем своей семьи и о будущем своей страны. Мы очень надеемся, что будущее наше в надежных руках. Віктор Дяченко, Олександр Пан для телевізійних новин Миколаївщини. У мерії претенденти на посаду директора комунального підприємства «Центр захисту тварин» представляли свої програми дій. А вже подальше слово за миколаївським міським головою. На конкурс надійшло заявки від 4 претендентів. Всі вони є жителі Миколаєва та Миколаївської області – 2 чоловіків і 2 жінок. Кожному з них Олександр Сінкевич надав слово для виступу, а потім претенденти відповіли на запитання. Як відомо, проблема бродячих тварин в Миколаєві досі залишається актуальною. Отже, і головний пункт у стратегії роботи КП – вирішення цього питання. Марія Горова закінчила Одеський державний сільськогосподарський інститут і має кваліфікацію лікар ветеринарної медицини. Ця претендентка
Гриценка вважає, що програма «Вилов, стерилізація, повернення» не дає потрібного результату. Нигде в мире, ни в одном городе с населением больше 50 тысяч населения программа «Освей» не работает. Ее пытались задействовать в Харькове при значительно больших вложениях, чем может позволить себе город Николаев. Перед Евро перешли к котлову уничтожению, потому что количество собак было такое, что существовать в городе безопасно невозможно. Проблема «Освей» в Одессе. Претендентка впевнена, що правильний вихід ситуації, що склалася – вилов тварин, реклама собак, які соціалізовані, і умертвіння агресивних тварин. Проти такої програми заперечив депутат міської ради В'ячеслав Апанасенко. Він наголосив, що потрібно дотримуватись законів України, що не дозволяють просто присипляти будь-якого собаку. Інший запропонував наступний кандидат. Богдан Кошмов закінчив Національний університет кораблебудування імені адмірала Макарова за фахом еколог. Зазначив, що розпочне з кадрових змін. Первое, что я хотел бы сделать, это немного подкорректировать состав этого коммунального предприятия. Потому что я считаю, как половина, мне кажется, людей, там их нужно поменять. Потому что они не показывают той работы, которая должна быть. Майже ідентичними були й думки двох інших кандидатів. Микола Носов також за присипляння тварин, а от Людмила Ткач, яка очолює притулок для тварин, протилежної думки. Наступні співбесіди претендентів відбудуться на депутатських комісіях. Олена Міщенко, Олександр Попов, телевізійні новини Миколаївщини. Вже наступного тижня миколаївці святкуватимуть День міста, але, як з'ясувалося на прес-конференції з цієї нагоди, святкові заходи розпочнуться з 3 вересня. Цього року організатори вирішили дещо відійти від традиційного святкування Дня міста. Значно розширили коло заходів, серед яких не тільки розважальні. Але основна мета проведення свята залишилась незмінною. Основний меседж проведення в цьому році Дня міста, ну, в принципі, як і звичайно, але ми на цьому зробимо великий, скажімо так, уклон. Це ми його проводимо для горожан міста в праздничній такій домашній обстановці. Поэтому хотелось бы, пользуясь случаем, всех горожан пригласить на празднование Дня города. Афиша у нас уже висит на сайте городского совета. Заходы, которые будут проходить везде, во всех районах города. Одним з таких заходів є форум розвитку міста, на який запрошуються небайдужі городяни з креативним, сучасним баченням життя Миколаєва. Ми будемо говорити, ми будемо залучати якихось людей до того, щоб наше місто розвивати, бачити, яким воно буде завтра, післязавтра. Ось. І того, я думаю, що ми не тільки будемо святкувати, а ми будемо фантазувати на рахунок того, яким би ми хотіли його бачити, яким воно буде. Того ще раз всіх запрошую до діалогу, до дискусії. Як це не дивно, але найбільш насиченими, серйозними заходами організатори вважають 3 вересня. Просто приглашаємо провести його цілий день з нами. Начинается он в 11.00 в концерт-холле «Юность» форумом городского развития, на котором будут выступать порядка 10 различных экспертов. Расскажут успешные истории развития других городов, какие-то конкретные внедренные проекты. А тих миколаївців, хто цікавиться культурною програмою, запрошують безпосередньо 10 вересня. Головним майданчиком стануть вулиця Соборна та головна площа міста. Олена Міщенко, Олександр Попов, телевізійні новини Миколаївщини. Сьогодні підбили підсумки студентської республіки. Близько 500 молодих майбутніх політиків приїхали до табору Миколаївської області, аби підготувати модернізацію України. Фінал 18-ї студреспубліки знову зібрав найкращих молодих і досвідчених студентів з усієї України, аби цьогоріч разом готувати позитивний сценарій модернізації, що вкрай необхідно сьогодні країні. Молодь 4 дні працювала і жила у таборі на Чорноморській косі. Студреспубліка за ті 18 років, які вона існує, вже виростила определенне покоління молодих людей в нашем городе, которые начинали свою общественную деятельность с этого проекта. И эти люди достаточно успешно себя находят в разных сферах, это и государственное управление, это коммерческий сектор. Цьогоріч акцент ставили на оргдіяльнісну гру, в ході якої експерти разом із активістами в режимі напружених дискусій проробляли різні сценарії майбутнього України, виводячи з них позитивні концепції. Обговорювали аграрні можливості, електронне врядування, розвиток машинобудування, мир та війну. По завершенню традиційно відбулись вибори студентського президента та депутатів студентського парламенту України. Двоє миколаївців увійшли до десятки кращих. Это отличная возможность интеллектуально прокачать свой мозг, потому что это тоже момент образовательный, но это не так банально и скучно, как это происходит в университетах на лекциях.
Моя личная цель, да, я как политолог, мне очень интересно вот понаблюдать за избирательным процессом, только не в рамках страны, да, в рамках города, там, в рамках области, а в рамках вот небольшого количества людей. Студентським президентом цього року став сумчанин, але миколаївці не засмутились. Вже сьогодні розпочнуть готуватись до наступного року. Міський голова Олександр Сінкевич покладає великі сподівання на майбутніх політиків. Лично я заинтересований в том, чтобы тусовка здесь, вот такой вот комьюнити студенческая развивалась, чтобы здесь мы постепенно развивали какие-то братства и так далее и тому подобное, чтобы студенты со всей Украины хотели не просто получить образование, а принять активное участие в жизни студенческой. За словами організаторів, студреспубліка не просто дзеркало українського суспільства, а спроба побудувати позитивну і кращу Україну. Юлія Анісімова, Юлія Кускова, телевізійні новини Миколаївщини. Результат. І Миколаїв поповнився ще одним цікавим туристичним об'єктом. В дитячому містечку Казка після ремонту урочисто відкрили відомий паровозик. Оновленого улюбленця дітлахів бачила і наша знімальна група. На майданчику біля паровозика сказати, що людно – це нічого не сказати. Діти усюди. Біля локомотивчика, в кабіні, на ньому. Півроку тривав цей ремонтний марафон, а значить і малюки не могли добратися до нього. Найбільше цікавість підігрівали останні дні, коли відремонтований паровозик від миколаївців відділяли лише мотузка з прапорцями. А ще майже перед самим відкриттям у топку було закладено капсулу часу взамін знайденої. Тепер вхід відкрито. Такому результату дивуються ті, хто відновив паровозик фактично з нуля. Я даже не ожидал, когда мы это начинали, что ремонт этого паровоза вызовет такой большой резонанс в городе, поэтому все действительно следили за всеми этапами работы. Фактически тут действительно то, что мы его, можно сказать, построили большую часть заново, потому что он был насквозь прогнивший. Дійсно, ще півроку тому паровозик виглядав зовсім інакше. Доступ до кабіни машиниста було давно закрито, з нього поступово зрізали запчастини. Він просто розвалювався на очах. Мы пришли зимой с детками, это уже было после морозов, снег сошел, нам было очень больно, дуга отошла, она заржавела, и мы понесли эту дугу Юрию Любарову, вот, и эта идея о ремонте уже зрела давно, он очень сильно переживал за сохранность паровоза, охранники за ним смотрели, но вот эта вот дуга была уже последней каплей. Оновлений паровозик виглядає зовсім інакше. Починаючи зі зміни кольору, він тепер яскраво-червоно-чорний. Такого видно здалека. І, звичайно, відкрили кабіну машиніста. Дітей з неї не витягти. Згадують і паровозик до ремонту. Лазив і на кришу, і от сюди. І от тут була щель раніше, от десь тут. Я внутрь залазив. Подобалось, як його розкрасили, ну, і що його взагалі зробили. Те, що тепер можна заходити внутрь. Красиво сделали. Дійсно, кабіна машиниста привертає до себе увагу. І можна справді відчути себе у справжньому потязі нашого дитинства. Палаюча, наче справжня тупка. Це лише один з сюрпризів. Паровозик димить і гуде. Спецефекти вмикатимуть у вихідні. Крім того, в кабіні та машинному відділенні справжній міні-музей. Тут плакати з зображенням паровозів різних часів, а також інструменти машиніста. Для учасників урочистостей організатори підготували цікаву зустріч. Напередодні свята з'ясувався факт. В Миколаєві мешкає родина машиністів, які мають безпосереднє відношення до паровозика сказки. Дід та батько Володимира Михайловича були на ньому машиністами. Сім'ї нашій стажу більше 200 років. Щоб точно підсчитати не можемо сказати. Цей паровоз, що ззаді нас, колись був на Полтавському депо. Там начальником депо був Наумов Михайло Дмитрович, мій дід. Після того, як він ушов на пенсію, був начальником депо мій отець, Наумов Михайло Михайлович. У діда моєго було три сина, всі машиністи. А поки діти штурмують кабіну машиніста, урочистості тривають. А значить, тривають і сюрпризи. Цього разу від «Укрпошти». Ми підготовили спецмарку з цим паровозиком. Можете в цьому убедитися. І конверт, да, порядка 30 комплектів. І один сюрприз ми підготовили непосредственно в дитячий городок «Сказка», який ми укажемо чуть позже.
На конверті зображено різноманітні місця казки та логотипи учасників реставрації паровозика. У вільному продажу марки знайти буде неможливо. Розпоряджатись ними буде виключно керівництво дитячого містечка. Відбувається церемонія спецгасіння марки. Показують і той самий сюрприз – аркуш власна марка, що складається з 28 марок, на якому зображений паровозик. Далі триває концерт. А поки гості розважаються, директор казки лише трохи відпочине. Попереду нові цікаві проекти. У сказки у нас есть несколько проектов уже, которые прошли экспертизу и проектов капитального ремонта, потому что сегодня в сказке многие объекты нуждаются в капитальном ремонте. Но прежде всего нам надо утвердить генеральный план развития, концепцию развития, потому что мы сделали концепцию, по которой сказка преображается целиком, как весь парк. Нам залишається тільки побажати казкарям сил і добрих друзів для здійснення ідей. Олена Міщенко, Андрій Заворотній, телевізійні новини Миколаївщини. І цей сюжет завершує вечірній випуск телевізійних новин Миколаївщини. Наша інформаційна служба не припиняє свої роботи, а я наостанок хочу побажати вам приємного вечора, гарного настрою та лише позитивних особисто вам звісток. До зустрічі!